СБУ затримала диверсанта ФСБ, який готував підрив залізничної колії під Авдіївкою. Служба безпеки запобігла російській диверсії на залізничному об'єкті у прифронтовій території Донецької області. Під час проведення багатоетапної спецоперації затримано агента ФСБ, який готував підрив ділянки залізничної колії на Авдіївському напрямку. Таким чином окупанти планували порушити логістику сил оборони, у тому числі щодо забезпечення українських захисників пальним та боєприпасами. Для вчинення диверсії російський агент мав забрати вибухівку із заздалегідь підготовленого схрону і замасковано встановити її поблизу лінії рухомого складу. Втім, співробітники СБУ своєчасно викрили зловмисника, задокументували злочинну діяльність і затримали його. За даними слідства, поплічником агресора є працівник залізничної станції з міста Українськ, якого у березні поточного року ФСБ дистанційно залучила до негласної співпраці. У поле зору російської спецслужби він потрапив як активний користувач заборонених соцмереж, де залишав коментарі на підтримку рашистів. Для вербування через інтернет ФСБ задіяла свою інформаторку з тимчасово захопленої території Донеччини. Нею виявилась медпрацівниця російського окупаційного угруповання «Спарта». Надалі саме вона була на зв'язку з фігурантом. Як тестові завдання він передавав загарбникам локації сил оборони на Авдіївському напрямку. Крім того, ворога цікавили координати розташування підрозділів ЗСУ на території Покровського району. Потім російський агент отримав завдання на проведення диверсії на об'єкті залізничного транспорту. У затриманого вилучено мобільний телефон із доказами розвідувально-підривної діяльності проти України. Наразі слідчі служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. В марті місяці я познайомився з Дар'єю, яка працює воєнним врачом в ДНР. У неї є куратор ФСБ. В процесі спілкування вона узнала, що я симпатизую Росії і предложила мені з нею сотрудничество. Вона мені предложила передавати координати ВСУ. Потім вона предложила Дар'єю і куратор із ФСБ предложили мені сделать диверсию на участке для остановки контрнаступления на Донецком направлении в ВСУ. Для этого она мне предложила забрать в определенном месте СВП, с помощью которого они хотели, чтобы я сделал это. Я очень сильно раскаиваюсь и жалею с тем, что связался с ДНР и ФСБ.